БМ Оплот. По-справжньому легендарна тачанка, незалежно від того, що їх не дуже багато, це все одно легенда, щоб там хто не балакав. Ви просто подивіться на нього, справжній український красень. Якщо вам здається, що я зараз буду вихваляти та казати, який Оплот крутий, вам не здається, так і буде. Незважаючи на те, що машина зроблена на базі Т-80, тобто совкового танчику, а ми всі пам'ятаємо, що в совку ні шагу назад була коробка передач. Душний хлопа, я знаю, що він зроблений на базі Т-84. 4У, відкрий квартирку та не відсвічуй. Так ось, незважаючи на те, що Опло зроблене на базі совкової машини, задній хід в нього просто шикарний. Хто б там що не балакав, але можливість відступати зі швидкістю 32 км на годину ще нікому не заважала. Але й вперед Оплотик валить дуже таки солідно, оскільки дизельне опозитне двигло потужністю 1200 кінських кобил дає про себе знати. І так, це наслідник відомих харківських опозитних двигунів і ім'я йому 6TD2E. Він багатопаливний, не боїться ні холоду, ні спеки, а також може бути дуже швидко замінений навіть в польових умовах. А, майже що не забув, коробка передач, автомат. Що стосується захищеності, то з нею також все дуже добре. Хоча насправді нюанси є. Прикол в тому, що на Оплоті встановили динамічний захист дуплет, а дуплет це по факту подвійний ніж. А ніж навіть в одиничному екземплярі представляє себе дуже серйозний динамічний захист, а тут їх аж два. Якраз таки така тандемна конструкція дозволяє Оплоту витримувати тандемні боєприпаси. Ну і само собою сучасні кінетичні боєприпаси, тому що подолати таку подвійну перешкоду далеко не кожному по зубам. Але проблема в тому, що базова броня саме корпусу БМ Оплот не дуже вражає. А ось до башти питань немає, оскільки габарит бронювання там просто величезний. Але окрім динамічного захисту ще є комплекс оптико-електронної протидії варти, який може потенційно зривати наведення протитанкових керованих ракет. Але наскільки насправді цей комплекс ефективний, я не знаю. Можливо, це така сама прикраса, як і у Т-90, яка не має абсолютно ніякої корисної функції на сучасному полі бою. Набагато цікавіше те, що на Оплот планувала встановити комплекс активного захисту заслон. А це потенційно дуже корисна штука, яка може збивати ворожі боєприпаси ще на підльоті. Ну і само собою у машини є система сповіщення про лазерне опромінення та димові шашки. Переходячи до озброєння, варто сказати, що це не сильна сторона Оплота. Тому що гармата представлена просто копією совкової 2.46. Називається вона КБА-3, і не те, щоб це погано, але в наступу немає сучасних боєприпасів для цієї гармати. Є хіба що протитанкова керована ракета «Комбат», але це не кінетичний боєприпас, це трішечки інше. Але приємні нюанси все ж таки є, і один з них – це нова система керування вогнем. Окремої уваги заслуговує швидкість повороту башти, оскільки вона була значно збільшена порівняно з базовою совковою машиною. Тому башта має розвертатися на 180 градусів приблизно за 5 секунд. Повертаючись до озброєння, варто сказати про те, що тут є лазерний далекомір та система контролю вигину каналу ствола. Командир може вести вогонь з гармати як навідник, а також має власний панорамний приціл з тепловізору. Ну і само собою, командир може вести вогонь з дистанційно керованого кулемету калібру 12,7 мм. Якщо що, у навідника також є тепловізор. Ну і по класиці спарений з гарматою кулемет калібру 7,62. Що стосується ціни, то вона складає приблизно 5 мільйонів доларів. Що, в принципі, не так вже й дорого, враховуючи рівень оснащення цієї машини. А у підсумку головними мінусами Оплота залишаються застрілі боєприпаси та механізм заряджання, який дістався йому від Т-80. Тому в цьому плані мені набагато більше подобається Ятаган. А так загалом машина комфортна, технологічна та дуже небезпечна. Переходь до мого телеграм-каналу, щоб голосувати за техніку на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Discord-сервері ти зможеш отримати військове звання.